Новинські чемпіони. Софтбольна та бейсбольна команди селища Нове протягом минулого року перемогли на 4 чемпіонатах України. Такого успіху юні гравці досягли вперше в історії українського бейсболу. У селищі бейсбол розпочали розвивати 25 років тому. За чверть століття місцеві команди 4 рази вигравали регіональні чемпіонати Європи з бейсболу у міжнародній літл-лізі. Перемогли одразу у 4 категоріях на чемпіонатах країни юнаки та дівчата з Нового вперше. Бейсболісти були кращими в Україні серед молодших юнаків, кадетів, а софтболістки – серед дівчат віком до 13 років. Я займаюся софтболом 6 років, і завдяки тому, що у нас дуже дружна команда, ми один одного поважаємо, і завдяки цьому ми стали чемпіоном України. Ми грали багато де, грали у Ровно, ми виграли, грали у Літл Лізі 2 рази, виграли теж усі команди. Це було не те, щоб дуже складно, але треба було іноді піднапрягтися.